На спілкування у новому форматі міський голова Сергій Ананко запросив представників бізнесу кафе «Атлантида». У дружній атмосфері він зустрівся із підприємцями громади. Ця ініціатива з'явилася в очільника міста спільно з його радниками та управлінням економічного розвитку виконавчого комітету. Смілянська територіальна громада в цьому році стала переможцем, і ми стали одним із 12 міст України, які отримали грант на відновлення інфраструктури. Безпосередньо Смілянська територіальна громада в цьому році отримає більше 16 мільйонів гривень на забезпечення якісним водопостачанням міста Сміли. Зокрема, йдеться про район РПЗ, це в нас від 25-ї котельні до вулиці Рєпіна, до 9-ї. Тому я знаю, є бізнес, який знаходиться в районі сільгосптехніки, ми з вами окремо будемо працювати. І зразу наперед просимо вибачення за те, що у вас будуть там неполадки з водою. І з іншої сторони, до РПЗ «Магазин Люкс», до першої 9-ї поверхівки, у нас там також буде замінена труба загальною довжиною більше 1000 метрів, скажімо так. Повністю буде оновлена інфраструктура водопостачання. І це все робиться для підтримки бізнесу, тому що у нас ізначально планувалася іменно зона радіоприладного заводу, де у нас розміщення там 11 потужних підприємств, але ви знаєте, що в серпні минулого року у нас був саме туди прильот, і ми трошки змістили цей проект, розширивши його трошки на весь мікрорайон. Саме в рамках реалізації грантової проектної ініціативи «Забезпечення якісним водопостачанням промислової зони міста Сміла» і проводилась ця зустріч з бізнесом. Хоча підняті теми під час спілкування були значно ширшими. Те, що в межах наших повноважень, зокрема депутатського корпусу, я думаю, що всі питання вирішуються, всі питання підтримуються. Багато було у нас питань до нашого приходу з приводу виділення землі, там, оренди землі, постійне користування земельних ділянок і то все інше. Я думаю, сьогодні ніхто не може сказати з бізнесу або з великих підприємств, або з маленьких підприємств, що є якісь потикачі в Смілянській міській раді. Питання всі підтримуються, питання всі голосуються, тому що я за розвиток бізнесу, тому що розвиток бізнесу дає, повторюсь, нам більше надходження до нашого міста. І ми можемо розвивати наше місто. Ще раз хочу сказати, що дякую всім вам, що ви часто сплачуєте податки. В порівнянні з 2021 роком у нас дохідна частина нашого бюджету міста зросла на 150 мільйонів гривень, не враховуючи військове ПДФ, скажімо так. Тому це значний ресурс, який нам вдалося спільно разом. Я думаю, що всім видно і замітно, що ми, там, знаєте, не хочу згадувати там попередню владу або попередні влади, що як воно було і сьогодні є. Я дякую депутатському корпусу, що всі підтримують цю ініціативу. І ми спільно разом потихеньку, маленькими кроками розвиваємо наше місто, але нам рухатися є куди відверто. І дуже багато-багато нас втрачено, і нам потрібно нас доганяти. Говорили з представниками підприємництва і тими, хто лише хоче стати на цей шлях, і про грантові пропозиції, які дають можливості розвиватись. Звичайно, залучати сьогодні гранти або державні кошти там в орган місцевого самоврядування або в комунальні підприємства дуже важко, але держава дає багато сьогодні можливостей, чому ми зустрілися з вами, і грандодавці дають багато можливостей, зокрема для бізнесу, для підприємництва, для підприємств. А чим нам цікаво розвиток бізнесу підприємства, звичайно, це доходи нашого міста, це податки з вас, які перетворюються в доходи нашого міста. І, звичайно, чим багатша громада, тим більше розвиток нашого міста. Допомогти в цьому напрямку підприємцям можуть і спеціалісти центру зайнятості. У них теж діють деякі програми підтримки для бажаючих відкрити чи розширити власну справу. Також завжди раді допомогти і радники міського голови, які мають досвід в отриманні грантів. Коротко про Юлю, вона знає, як це робити. Тому хто матиме бажання, так і вона, звичайно, працює на безоплатній основі радником міського голови. Нічого страшного. Ми все робимо для розвитку нашого міста. Тому, будь ласка, можете звертатися там чи через управління економічного розвитку, по якісь будуть індивідуальні питання. Юля обов'язково всім допоможе. Я знаю, що вона допомагала багатьом підприємцям нашого міста і надалі буде допомагати. Співпраця органів місцевого самоврядування та бізнесу є важливою складовою економічного зростання громади. Зустріч «Кава з міським головою» відбулася у форматі «Відкритий мікрофон». Спілкування було неформальним, живим. Від місцевого бізнесу представники влади почули чимало конструктивних ідей, обговорили ряд проблемних питань та можливості подальшої якісної співпраці. Подібні зустрічі за кавою плануються і надалі.